Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо кар'єру за Артема Мілевського FIFA 13. В цій серії ми проведемо два повних матчі, один з Олександрією, другий з Одесою, і на цьому 2012 рік закінчиться. Потім буде трансферне вікно, в якому навряд чи буде брати Артем Мілевський участь, і ось тут ми маємо надію, що нас викличуть за збірну грати в кваліфікації до чемпіонату світу. Ну, а потім ще будуть якісь матчі з товариські. Ні, не товариські, знову кваліфікація. І 23 березня відновлюється перша ліга України. О! Тут бачите, теж такі є штуки, що ми будемо грати в кубку з Волинню, а на наступний день з Украгрокомом. Непогано календар створюють. Це ще далеко до цих матчів. Давайте проведемо вже матч з Олександрією, яка зіграла в нічию, і зараз буде боротьба за друге місце. Дуже важливо зараз обіграти свого конкурента прямого. Давайте вийдемо в синій формі, їм дамо жовту. Вся надія, звичайно ж, на Артема Мілевського, який повинен забити зараз мінімум двічі, дивлячись на те, як грає останнім часом захист Десни. Зараз подивимось якраз таблицю. Севастополь там перше місце. Так, Севастополь перше місце 45 балів, Олександрія та Десна по 37. А також у Титана 37. Тобто за друге місце боротьба шалена. Шалена боротьба. Як Мілевський розпочинає. Як і дві команди, звичайно, розпочинають матч. З м'ячем Артем. Артем побіг. Побіг у нього, як завжди, підштовхнули і забрав м'яч свій. Так, танцює біля м'яча Артем Мілевський. Відпасовує. Чи зможе він пройти? Удар від Мілевського і рикошет. Готовий буде для Десни. Так, вибирає позицію собі Артем. І не виграє головою. Не виграє головою. Що там за скупчення гравців? З м'ячем Мотуз. Полярус. Полярус віддає пас. І не точно. Давайте швидше вкидаємо. Зарубін. 9 сухих матчів. Він найкращий в лізі голкіпер. Це голкіпер Олександрії саме. Тому йому забити, я так розумію, важко. Двох обіграв. Уже Мілевський удар. Руки. А у нас Кот Базіліо, я бачу, арбітром. Він нічого не бачить. Сліпий, ну дивіться, ну зараз я вам покажу, там вже була рука. От, зараз звідси. Ну хіба це не рука, ну трохи лікоть йому не зламав своїм ударом. Артем повинен був бути штрафний удар. Ну добре, продовжуємо. Продовжуємо атакувати. Обігрує Артем ще одного гравця. Скільки він вже за цей матч обіграв? 4? 5? Але втратив, бо на Мілевського набігає аж занадто багато людей. Треба все-таки пасуватись з командою. Хоча, знаєте, от тут даси їм пас, вони ж втратять м'яч. Краще може самому втратити, але більше шансів забити. Так. Мілевський. Не вдається йому пройти цього білявого. А наш гравець хотів з лінії штрафного, це Картушов, хотів з лінії штрафного майданчика забити головою. Ну, не знаю. Хто із таких гравців міг і забивав, мабуть, це Марсело Салас такий був нападник Лаціо. А поки я тут згадую Марсело Саласа, нам пічкур
на 27-й хвилині забиває гол. Ось так от, перша атака Олександрії і одразу гол. Федоренко, звичайно, зіграв вкрай невдало, він відбив прямо на ногу Пічфорду. Так, ну давайте тепер треба забивати двічі. Ну я ж казав, мінімум двічі повинен забити Мілевський, щоб якийсь позитивний результат був для Десни. Так, Мілевський досі з м'ячем. Крутиться. Не треба було пришвидшуватися в цьому моменті, бо одразу відпустив м'яч, там скористався цим захисник. Мілевський. Зараз є простір, є шанс, удар! Удар відбиває цей супер-голкіпер, найкращий в першій лізі. Зарубін. І от зараз удар, хто пробивав, мабуть наш капітан. Пробивав. Може і завадили один одному. Одеса поки забиває ворота Сталі. Дивіться, який класний голкіпер Олександрій. Він навіть не вибиває в центр поля. Він просто бере і розігрує своїми захисниками, бо він впевнений. Він впевнений в собі. З м'ячем Бондаренко. Бондаренко наш повинен бути першим. Ну чому ж так бездумно вибивати? Грицюк. Грицюк на ваших екранах, бо 8 голів у нього в лізі. А найкращим бомбардиром, наскільки я знаю, є саме Артем Мілевський. Вибиває. Федоренко вибиває. Мілевський не виграє голову. На жаль, не виграє другий поверх. Полярус. Мотуз. Відпустив, але знову наздогнав м'яч. Грицюк. Навіс. Сіли. Сіли. Гравці Десни. Дуже глибоко сіли в свій штрафний майданчик. Оце дуже погано. Бондаренко. 3 хвилини додав арбітер. Бондаренко. Навіс. Хто відбив? Федоренко чи в якогось захисника влучив м'яч, я не побачив. Кутовий. Олександрій, давайте хоч витримаємо з таким рахунком. Все, перший тайм закінчено, 0-1. Ми поступаємось. Одна атака. Перша атака. Якщо точніше казати, закінчилась вдало для Олександрії. Миколаїв тим часом виграє у Титана, ще одного нашого конкурента. Тут програвати не можна, у прямих конкурентів мінімум нічия. Мінімум. Щоб не відпускати, бо 3 очки це забагато якось. Удар від Мілевського з лівої сходу пробивав. Може треба було, звичайно, ще поводитися. І не знаю, чому він лівою вирішив пробивати. З м'ячем. Там баскетбол. Ні, таке помічає. Помічає це арбітр. Навіс, мабуть, в нікуди. Так, в нікуди навіс від нашого гравця. Мілевський так відкрився, щоб йому низом можна було дати. Але ні ж. Ні, треба запускати кудись. Якісь неймовірні паси віддавати. І зазвичай не точно. Зовсім не грає Десна. Поатакували в першому таймі до пропущеного голу. 2-0. Грицюк забиває свій 9-й м'яч в лізі. На 56-й хвилині. Команда хоче вже зимніх канікул. Зимових канікул, я бачу. І все, відмовляється грати. От куди цей пас? І Мілевський, звичайно, сам зробити нічого не може. Пічкур на ваших екранах. Каваців та Малюк виходить замість Воронченка та Чепурненка. Пас на Мілевського. Мілевський. Удар! Стандартна ситуація, коли
Мілевський влучає взад своєму гравцю. Це стандартна у нас ситуація. Або відбирає, або підставляє свій зад. Мілевський. Пас на Бовтрука, мабуть. Дайте пас уже. Ось Бовтрук. Буде навіс, мабуть, буде навіс. Хоча, що це за танцюрист там у нас? Удар Мілевського! Зовсім не точно, зовсім не точно. Знову з лівої. І Полярус. Полярус, мабуть, проплатив режисеру, щоб його показували так довго. Бровченко. Бровченко виходить за нас Поляруса. Ніяких немає таких моментів. От зараз був у Мілевського, але дуже якось він невдало з ним скористався. 6 ударів, так було показано у Артема. Але вони не досягли своєї мети. Спускається потроху Артем, бо зараз почнуть, якщо паси оці в один дотик захист давати, то це все. Мілевський пробігає. І це порушення правил, звичайно. Штрафний удар навряд чи заб'є, звичайно, Артем. Постараємось, Удар Артема на вищий виліт. Дуже маленький скіл у нього точності штрафного удару. Тому пробивати дуже важко. Тьомою. Так, давайте, 14 хвилин, 2 м'ячі, ну не знаю. Що це був за момент? У мене аж мову відібрало. Мілевський, йому треба спускатись, бо бачите, що витворяють наші гравці. Наш тренер ставить суператаку, але яка суператака, якщо ми постійно захищаємось? Зараз могло бути 3-0, до речі. Виграє головою Мілевський, падає, але встає швиденько. Малюк. Так, що там буде далі? Правим флангом атакуємо. Мілевський. Все. Мілевський втомився. І тепер від нього буде не дуже багато корисної дії. Штрафний. Іще один. І тепер заміна Пічкура. Його знову показують так, що не можна скіпнути. Ось, дай. Просто дай пас. Дивіться, який розумний. Я стояв, а він не побіг на Мілевського, і це блокують, все блокують. Десна 10 ударів, але ж там в ствір, мабуть, в площину воріджа взагалі мало ударів. Два, я пам'ятаю, начебто два. 90 хвилина, ясно вже, хто переможе. Олександрія, звичайно, бо два голи ми точно не заб'ємо, особливо, якщо будемо без м'яча. Три очки, починаємо поступатись другому місцю. І йдемо на зимову перерву, мабуть, вже... Мабуть, не в зоні. Не в зоні потрапляння в прем'єр-лігу. Мілевський не забив, це погано. І знову на нуль, дивіться... Відстояв за Рубіль. Залишається найкращим в лізі. Так, і останній матч 2012 року. Титан таки програв. І зараз... Ну, така ситуація. 40-37, 37-35. Це з другого по п'яте місце. Одеса. Тут треба вигравати, звичайно. Виконуємо ми тільки два пункти з чотирьох. І наступні, давайте подивимось наступні наші завдання. Ну тут ми ясно, що вже виконали по голам. Так, найближчі. Нам треба забити один гол, одну гольову передачу, відношення голів до ударів 10% і 6-0.
Треба забити от зараз Одесі і забути на зиму про те, що нам ще треба якісь цілі виконувати найближче. У себе вдома граємо. І поїхали. Так. Мельник. О, до речі. Наш капітан — це Мельник. Четвертий номер. Так, в якусь бочку попадемо. Ні, не влучили. Хтось вже зіграв цікаво свої матчі. Севастополь зіграв і програв, 45 у нього балів. Севастополь навіть два матчі програв. У нього було 19 турів і 45 балів, а тепер 21 тур. І ті ж самі 45 балів. А міг відірватися вже нормально так Севастополь. Пархоменко. Опря. Опря Вінфрі, так? Ні, звичайно, просто Опря. Бондаренко. О, і ще, і тут Бондаренко. Дивіться, яке популярне прізвище серед гравців першої ліги. В попередньому матчі також був Бондаренко. Полтавець. О, Полтавець, це не той, що грав в Арсеналі, в Чорноморці потім. Федоренко. Знову програє другий поверх Хмілевський. Якось і Артем почав грати дуже погано. І отакий незрозумілий навіс від гравця Одес. Федоренко розіграє з Мельником. М'яч Картушов. Наліво. Пас. І Хмілевський. Хмілевський під себе не взяв. Ну, хотів взяти, але ж це прочитав захисник. Такий здоровений. Здоровений лисий захисник. Бондаренко. Балабанов. Балабанов на Полтавця. Полтавець направо. Хостєв. І дуже перспективна атака, яка закінчується голом в наші ворота. Тищенко забиває з другої спроби. Там 25 копійок. Жук. Жук програв. Дивіться, ну як так можна? Між ніг, потім п'ятою ще підправив. Якісь невдахи у нас грають. Я ж кажу, вони вже гуляють. У них вже відпустка. Ні у кого ще нема, а от у наших гравців вже все. Вони вже думають про те, як на городі будуть просто. Хоча яка, який город? Це ж зима. Я не знаю, скільки заробляють просто футболісти Десни. Мабуть, же їм вистачає на якісь там Дубаї. Так сказав, на якісь ніби їжджу туди кожен тиждень. Мабуть, вистачає на Дубаї відпочити. Бо хоча б Крим. І вони вже думками там. А грає один Хмілевський. Хоча таке враження, що і Хмілевський вже на відпочинку. Дивлячись, як він останнім часом пробиває. І так далі. Удар! Хто це? Брил. Брил не забиває. Дивіться, на табло 27-27. Бачите. 0-1. Ну хоч Хмілевський нехай заб'є, і вже можна називати серію більш-менш вдалою. А якщо буде два програші, та ще й Хмілевський не заб'є, то це неймовірна серія. Я не пам'ятаю такої. З м'ячем Тищенко. Автор забитого м'яча. Тищенко зліва. Буде робити навісну передачу, звичайно, і там Чуланов, так? Це Чуланов був. Брил, Воронченко, Хмілевський. Хмілевський віддає передачу на Чепруненка, але перед тим, після вже передачі, порушує Пархоменко правила, жовта картка. Куди ти навіс це робиш? Ну що ж так все важко? Куди ти поспішаєш взагалі? Картушов. Хмілевський. Там, ну, не дають пробивати. Останнім часом якось всі вже знають, як грає Хмілевський, що він буде намагатися обіграти півкоманди, і вони просто стіною стоять
біля свого штрафного, так в лінію, знаєте. І пробити дуже важко. Бо по-любому удар заблокується. Так. Ну куди ж ці паси? Що ж ви так мене підводите і передаєте свій поганий настрій мені? Мілевський. Мілевський не зрозуміло, чому він пішов на гравця. Всі гуляють, ніхто не хоче вже грати. Треба було переносити ці тури на весну. Ви бачите, що відбувається. Так, що там, Миколаїв програє поки що, і інші наші конкуренти вже або зіграли, або ще будуть грати. Мабуть, ще будуть грати. З м'ячем Пархоменко. Так, якось не вдається Артему, за таку гру його не викличуть за збірну. Йому треба було ці два тури так відбігати, так відіграти, щоб його на кваліфікацію до чемпіонату світу взяли, а він ледь бігає таке. Ну це ж характер Артема, знаєте, проявляється. Він то наче старається в деяких моментах, а вже коли наближаються святкові дні, то починає вже лінуватися. Починає лінуватися і може не потрапити до складу на кваліфікацію до чемпіонату світу. Хоча його допомога збірній потрібна. Ми бачили, що Кодівуару забив саме він. Ну що ж це, ти що п'яний чи що там? Такий Смілевський реально як бухий прийшов на матч. І непоганий пас, непоганий по задуму, як завжди поганий по виконанню, за виконанням. 60-та хвилина. Як і раніше, Одеса виграє 0-1. Дивіться, дива техніки показує наш голкіпер. Мілевський обіграв одного. Біжить на другого. І от зараз треба пробувати Мілевський! Голи за меж штрафного майданчика. П'ятий гол, так, і нам купу там дають скілів, я навіть не встиг прочитати. Ну, гол крутий. Дальню дев'ятку, ну не в дев'ятку, добре, прибрехав трохи, знаєте, як ото рибаки люблять так показувати на руку, кажуть, от такий лящ, от і я там карась. І я так само прибрехав не в дев'ятку, трошки нижче, але все одно гол дуже класний, 1-1. Тищенко, Тищенко! Класно ти відпускаєш м'яч, Тищенко, як ти забив взагалі з лінії воліт в пусті ворота, цікаво. Так, знову показують нам людину і не можна це пропустити, Бондаренка замінили на Сіліча, а може Шиліч. І Сіліч, мабуть. Все-таки, ох, настрій зразу піднявся. Це добре. Мілевський. Це добре, що у Мілевського піднявся настрій, бо зараз він може і другий. Такий шедевр забити. Давай, Картушов, куди ж ти назад даєш, якщо треба було? Бити вже, Картушов. Що ж такий гальмівний? Одеса виривається один на один. Хто це? Балабанов! Чіпляй його, збивай по ногам! І добре, що він не забив, бо чіплявся все-таки наш захисник. Чіплявся за нього. 75-та хвилина матчу. Мілевський обігрує. Такий пас в стилі Роналдіньо. Давав в одну сторону. Ну, Роналдіньо дивиться в одну сторону, дає в іншу. А ми давали в одну, а м'яч відскочив в іншу. Навіть круче, ніж Роналдіньо. І от зараз Мілевський пробиває. І знову блокування удару. Перебір. Перебір в останніх спортивних симуляторах. Футбольних, саме футбольних симуляторах. З оцим блокуванням ударів. Що про Evolution Soccer. Я в 13-ту так сильно не грав, але в 12-ті начебто. Там пробити дуже важко. Та й в 11-й та 10-й, особливо в 10-й, по-моєму. І от в останніх FIFA 12 та FIFA 13 також така проблема.
блокування ударів. Так, ну давай пас уже. Добре. Самі обіграємо. Ай-яй-яй. Зайвий рух. Воронченка нашого збивають. 88 хвилина, Мілевський, 19 голів в сезоні вже. Я планував забити Мілевським 20 голів в сезоні, а тут ще буде весна, а вже 19, непогано. Нормально йде. З м'ячем, хто ж це такий був? З м'ячем тепер Шиліч, Сіліч. І все. Все, матч закінчується, 1-1. Мілевський, я так розумію, стає кращим гравцем матчу. 8-7. Йому дають... Уже, дивіться, загальний пункт, загальний рейтинг у нас 71. Якби ж добратися, так знаєте, до 75 і повернутися знову в Динамо на наступний сезон, тоді були б шанси у нас. І дивимось, Десна. Ох, Десна, Десна. Давайте на цьому завершимо серію. В наступній вже будемо перекручувати все трансферне вікно і дивитися, чи наберуть нас за збірну. Якщо вам сподобалась серія, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте. І побачимось в наступних відео. На все добре!